Шановні краяни, дорогі брати і сестри українці, цього разу вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим Роком з монастиря Успіння Матері Божої, що в Погоні, біля Івано-Франківська. Переконаний, що саме завдяки її заступництву мені вдалося подолати важку недугу. Сподіваюся, що наша спільна молитва до неї допоможе нам подолати ту недугу воєнного лихоліття, яку приніс на нашу землю московський агресор. Саме цього я найбільше бажаю у ці величні різдвяні дні, аби якнайскоріше завершилася війна, а з нею і ті смерті, болі, страждання, руйнування, які вона принесла у наш спільний український дім. І аби після завершення війни Господня благодать зійшла на українську землю і загоїла всі завдані війною рани. І аби вона оповела миродайним спокоєм всі українські родини, які у цій війні втратили своїх рідних і близьких. Переконаний, що новонароджений Ісус і наша заступниця Матінка Божа однаково почують наші молитви. Звучатимуть вони 7 січня, а чи 25 грудня. Бо ж наша традиція вказує святкувати нам Різдво Господнє 7 січня. Однак майже весь християнський світ відзначає цей день 25 грудня. Традиція – велика сила і наш оберіг. Однак традиція не завада поступу. Тож об'єднаємо ці дві речі – традицію і поступ – в одному великому, що стоїть над ними і об'єднує їх. А це наша традиційна Христова віра. Вона є головною, а не деталі церковного обряду. І саме вона об'єднує всіх нас, українців, у велику національну родину. Здавалося б, не випадає бажати всім нам веселих і радісних свят та дзвінкої коляди в той час, коли на нашій землі триває жорстока війна, коли в холодних окопах під ворожим вогнем наші сини і наші доньки щодня, щомиті дивляться в очі смерті. І коли ворог ракетами знищує наші міста, вбиває наших братів і сестер українців, руйнує життєво важливі об'єкти інфраструктури, аби позбавити нас світла, води, тепла. Але саме для того, аби наперекір ворогу на нашій землі тривало життя, аби діти, внуки, батьки, наших захисників і всі ми могли славити народження Ісуса Христа українською дзвінкою колядою, вони стоять чолом проти ворога і захищають наш спокій. Тож, шановні краяни, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим Роком. Бажаю добра і злагоди у ваших родинах. Бажаю дзвінкої куляди у ваших обійстях. Нехай вона теплом зігріває ваші серця. Нехай світло Вифлеємської зорі осяває ваші домівки спокоєм і любов'ю. Господньої ласки всім нам, аби якнайскоріше настала велика національна перемога і настав справедливий для України мир. Христос рождає. Славімо Христа!